непоправні втрати. Сьогодні місто прощалося із героєм АТО Максимом Кочурою та людиною-оркестром Іваном Середою. Кременчуцькі депутати збирались на чергове сесійне засідання. Громадяни стали відвертішими із податківцями. Час відмовитися від згубної звички. У світі відзначають день боротьби з тютюнопалінням. Про яскраве та незабутнє свято, влаштоване для малечі Правобережжя. До вашої уваги інформаційний випуск «Наш час». Щиро усіх вітаю. Кременчук сьогодні провів останній путь загиблого захисника Максима Кочуру. Прощання з бійцем у міському палаці культури розпочалось о 10-й годині ранку. Полеглий герой проходив службу у 58-й окремій механізованій бригаді. Нагадаємо, серце 37-річного бійця перестало битися 28 травня. За даними військомату, Максим Кочура загинув під час виконання військового завдання. Машина з бійцем підірвалася на міні поблизу Андріївки Донецької області. До нас поступила інформація в суботу, 28.05, що о 13-й годині під час виконання службового завдання солдат Кочура з двома своїми побратимами попали на службовому автомобілі, підірвалася на міні. Солдат Кочура загинув на місці, двоє побратими були поранені, але залишилися живі. Того дня також засоби масової інформації, також ми спілкувалися з нашими колегами з 13-го батальйону. Загинуло ще 4 чоловіка, попали в засаду з ДРГ, загинуло. Юність Максима Кочури пройшла у селі Мозоліївка, а останні роки він жив і працював у Кременчуці. Кілька тижнів тому військовий приїздив у відпустку. Як згадують рідні та знайомі загиблого бійця, йому залишилось місяць-два служби, і чоловік мав повертатися додому. У полеглого героя лишився неповнолітній син. Попрощатися з бійцем та висловити співчуття рідним прийшли друзі, знайомі, однокласники загиблого, а також військові у учасники АТО, волонтери, міська влада та пересічні кременчужани. Хороша така людина, відповідальний, сміливий, хороший батько. Ми служили в одній роті срочної служби в армії Донецької області, Горловка. Хороший друг, завжди відзивався, завжди допомагав, безкорисний. Чоловік він був відкритий, веселий, внимательний дуже. В первую очередь, ну, не знаю, он был всегда поддержкой, опорой. Ну, с учетом того, что ему совсем чуть-чуть оставалось, то да, ждали, что вот-вот он вернется. И когда уже сообщили, ну, то последнего не верили. Ми з Максимом навчалися з першого класу в одній школі. Була хороша людина, весела. Пішов захищати нашу країну і віддав за неї життя. Дуже звичайним, хорошим другом, спокійним, так. Да. Помощь, если была якась надо, то не отказывал. Надо как-то заканчивать эту войну, или политически, или физически. Потому что ни за что гибнуть. Люди мирные, военные, дети, старики. Это никуда не годится. И надо как-то заканчивать. Після прощання у міському палаці культури та панахиди у Свято-Миколаївському соборі полеглого захисника поховали на Алеї Героїв на Свіштовському кладовищі. Ну і сьогодні культурницька громада нашого міста, музиканти, викладачі музичних школ, діти, учні і їх батьки. Вдячна публіка прощалася у Свято-Миколаївському соборі із Іваном Івановичем Середою. Нагадаємо, у Кременчуці цю людину добре знали, шанували і любили. Цінували за добру вдачу та неперевершений талант. Поміж собою кременчужани часто називали Івана Івановича людина-оркестр. Він володів буквально усіма відомими інструментами. Іван Іванович Середа пішов з життя 28 травня у розквіті сил на 57-му році життя. Його буквально за три тижні забрала підступна хвороба. Але у сотень людей залишається безліч спогадів про нього як про людину з великої букви, у якої і зовнішня, і внутрішня краса були у цілковитій гармонії. А талант слугував невичерпним джерелом добра, щастя і радості для інших оточуючих людей. Івана Івановича проводжали в останній путь гучними оплесками, як і належить проводжати справжнього визнаного публікою артиста.
Чергове незабутнє дійство під назвою «Сесія міської ради» сьогодні зібрало аншлаг у стінах мерії. Вже восьме. Депутати та посадовці чепурні та з думкою про народ зійшлися у сесійній залі, аби приймати рішення на користь громади. У підсумку до 14 годин фактично тільки і те робили, що змагалися в ораторській майстерності. До обідньої перерви міська рада так і не дійшла до прийняття рішень. Натомість кілька разів наближалася до точки кипіння. Були і нагороди, і пісні, і узурпація мікрофону, і, як наслідок, суцільний галас. Чому, отримавши право голосу від виборців, замість голосувати, депутати горлали, та хто ж таки став голосом ради сьомого скликання, знає наша Оксана Цокур. Галаслива сесія розпочиналася хвилиною мовчання на знак пам'яті про полеглого героя Максима Кучуру. Шаноблива тиша змінилася бурхливими оплесками вже на адресу ювіляра Анатолія Литвиненка. Нині голова Асоціації роботодавців Кременчука отримав грамоту обласної ради та звернувся до депутатів міста, аби нагадати, керувати Кременчуком завжди було нелегко. Проте завжди можна відшукати резерви, щоб підтримати людей у скруті. Нічого к нам по теченню з Дніпра не текло, ні з Москви, ні з Києва. Все приходилось добивати в 2013 году. Стоимость газа для населения была 700 гривен. Сегодня 6880. За отопление квартир мы платили 3 гривны и 10 копеек. А сегодня будем платить 32. Я обращаюсь к городскому совету. Есть механизмы, которыми можно поддержать население города. Подяки отримали представники хокейного клубу «Кремінь» та кікбоксер Денис Турченко. Отримав нагороду і депутат Олександр Куркішко. Мова про спартакіаду між можновладцями області, у якій з 30 команд кременчуцькі обранці вибороли аж 17-ту сходинку. Хотів би відмітити одного депутата, який практично витягнув нашу команду на 17-те місце в загальному заліку. Це Куркішко Олександр Леонідович. Аплодисменти. Бурхливо та стоючи зустрічали обранці відзначеного подяками бандуриста і теж ювіляра Миколу Козака. Я радий привітати Миколу Івановича від імені нашого обласного товариства, а також всеукраїнського товариства, і вручити йому нагороду, яка називається «Будівничий України», бо він справжній будівничий України. Сам же Микола Козак присутнім у залі нагадав – найвище щастя – то служіння народу та ненці Україні. Продекламував патріотичних віршів та виконав пісню «Будемо жити». Зробимо з вами, ой, да козаками, Україну вільну. Одразу відзначимо, козацький дух у Раді оселився з речами та надовго. І те, що гетьманів у Раді кілька, стало зрозуміло ще на етапі формування порядку денного. Виборів депутатське віче, звісно, не проводило, але владу мав той, хто наділений голосом та позбавлений мікрофоном. Апофеозом дійства став проект рішення про скасування рішення виконавчого комітету щодо встановлення вартості проїзду у маршрутному таксі розміром у 4 гривні. Спочатку у президії з демонстративним подивом шукали незручний проект рішення. Зінаїда Валеріївна, вам надійшла оформлена пропозиція? Так, всім роздано. Ну, Дениса Юрійовича. Немає. У кого з депутатів? Немає ще. Я особисто роздавав, розумієте? Особисто, у мене немає. У нас теж немає. Знайшовши документ, у Раді далі ледь не з годину шукали істини у питанні зниження вартості проїзду у маршрутках. Автор переконував, ціна в 4 гривні є видуманою та здирницькою. Я наполягаю на тому, що всі тарифи, які надані під час прийняття цього звернення, є необґрунтованими. Бо ми розуміємо, що ніхто не купує паливо на заправних станціях. Ми розуміємо, що не буде жодного документу, який підтверджує постійні поломки цих автомобілів. Перший висновок. Хтось в міській раді бере хабарі з них, і вони так нахабно себе ведуть. І другий висновок – нахабно. І другий висновок. Хтось в міській владі бере хабарі, і вони ще й не поважають міську владу. На озвучене мер відповів, має на проєкті рішення зауваження юристів і не бачить обґрунтування для скасування рішення.
Це, шановні колеги, давайте, в нас дуже багато питань сьогодні. Я розумію, заява шановного депутата озвучена. Я прошу вас, Денис Юрійович, підготуйте мотивацію для того, щоб скасувати рішення, на підставі чого. Тут вперше не витримали нерви присутніх учасників АТО. Ви по осмислите, заслужили ли хоча б на 4 гривні? Или ми должны тут повинні пенсіонерів приходити пороги відбивати? Далі кричати довелося усім, включно із депутатами, бо міський голова узурпував владу над мікрофоном і вмикав такий лишень собі та для себе. Позбавлені мікрофону обранці все ж скористалися правом голосу. Щоправда, вже до слів депутата Кальченка присутнім довелося прислухатися. Між тим, пан Кальченко повідомив, провів цікавий аналіз і порівняв, які розрахунки один і той самий перевізник подає в мерію для підвищення тарифу і якими цифрами обґрунтовує собі компенсацію за перевезення пільговиків. Картина вийшла вкрай цікава. Ви отримали тариф 2,68. Я це можу доказати. Це говорить о качестві, розрахунках тарифу. Управління соціальної сфери обов'язане рахувати, відділ транспорту обов'язане перевіряти. Ніхто, говорять, ми нічого не перевіряємо, подали в антимонопольний комітет. Качество цих тарифів не то, що його немає, це ограблення населення міста Кременчуга. Дякую. Тому це треба підтримати, пересмотрити. Названі цифри мера збентежили менше за те, що депутати користуються словом без його благословення. І він все намагався всадити обранців на місце. Бо бачите, соціальне невдоволення як аргумент для мера – не аргумент, а наслідки прийняття рішення у вигляді зменшення вартості приїзду до 3 гривень – не вирішення питання. Чому відмінити? Де мотивація? Тому що мені так хочеться? Тому що я дещо чув або щось бачив? В проєкті рішення вказано, враховуючи високий рівень соціального невдоволення тарифами на послуги з перевезення пасажирів у міському пасажирському. Це нормально обґрунтувати. Дуже нормально, дуже. Але це суб'єктивне, но... Докажіть. Далі слово взяв водій маршрутки, аби розповісти про темний бік справи перевезення пасажирів. Відзначимо, доки водій розповідав про темні справи, пан начальник транспортного відділу дарував присутнім просто блаженну усмішку, так що камеру було не відірвати. Дуже багато водителів, які офіційно повинні бути трудоустроєні на фірмі, в реальності цього немає. Йде уход від налогів, йде чорна каса. Огромные цифры крутятся. Было написано об этом, Александр Курилов писал. Окрім усміхатися, пан Івашина усім сповістив – водій звільнений і хоче відкрити собі маршрут. Далі дійшло до голосування і мер одноосібно вирішив – такого не буде. Ми не будемо вносити в порядок денний питання, які… А так ви маєте право рішати, будете чи не будете? Ви регламент читайте, це ваше лічне мнєння. Є зауваження. Ще раз говорю, це ваше лічне мнєння. Так ви можете рішати депутатський борг. Те, що Рада – колегіальний орган і кожен депутат має право голосу, пана Малецького в бажанні правити не спинили. Відтак, одні депутати намагались вмовити міського голову оголосити голосування, а інші голосували підняттям рук. Номер 150-157. Поставте на голосування. Поставте. Прошу проголосувати. Хто за? Поставте. Давайте порахуємо. 24 голоси. Рішення прийнято. Ви дуже гарно рахуєте. Але повірте, що ви помилилися. Далі були депутатські запити. Погодившись з депутатом Ульяновим, обранці зголосились послухати на своєму засіданні звіт прокурора. З подачі Валентини Головко вирішили звернутися до панів-державників, аби ті послабили тарифний зашморг та допомогли дітям оздоровитися влітку. А депутатка Піддубна виголосила заяву, у якій просила владу не купувати планшети депутатам, а направити ті кошти на закупівлю підручників для дітей. Далі з підтримкою колег у Раді не склалось. Першим депутати провалили запит депутатки Піддубної щодо законодавчих змін, які можуть дозволити партійним босам звільняти невгодних депутатів за порушення партійної дисципліни. Геть погано з підтримкою колег стало, коли дійшла справа до вимоги провести службове розслідування щодо чиновників-корупціонерів у мерській команді. В Кременчуцькій міській раді та її виконавчих органах є посадовці та депутати, які вчинили правопорушення, пов'язані з корупцією. Вважаю,
вважаю, що ці посадовці не мають права, як мінімум, з моральних та етичних підстав представляти інтереси кременчужан та від їх імені вирішувати питання місцевого значення. Тож вимагаю провести службове розслідування. Аби почути усі вимоги депутата, мер вирішив часу не додавати. Відтак пані Піддубна і собі взяла на озброєння метод колег-чоловіків. Визначитися щодо цінності перебування на займаних посадах Проценка Руслана Олександровича та Установи Ольги Петрівни, а також щодо доцільності перебування на займаних посадах та виконання своїх повноважень депутатом міської ради Проценка Зінаїди Валеріївни. Запит підтримки не віднайшов. Не підтримала депутатська більшість і запит щодо створення ревізійної комісії для перевірки Кременчук водоканалу. Підприємство прагне отримати кредит в 15 мільйонів євро і дуже прагне підвищити тариф. Відтак у депутатки було прохання вивчити фінансову діяльність підприємства. Колеги пані Піддубну не підтримали і пощастило із запитами щодо встановлення решіток та нормальних дверей у бібліотеках міста та ремонту їдальні у ВПУ номер 6. Вже депутат Тугніч просив допомоги для мешканки свого мікрорайону з ремонтом покрівлі і зауважив, піднімає питання у Раді, бо досі отримував від чиновників відписки. Ви писали по цій людині депутатське звернення? По цій людині було звернення до вас, і я відписки в мене всі є. І що там відповіли? Відповіли, що робили в сусідньому під'їзді, нічого не зроблено, нічого там повинні були зробити, але не зробили. На відписки нарікав і депутат Кальченко, який ратував за лежачий поліцейський в районі Палацу культури «Нафтохімік». Володимир Шибашов за усіх алергіків просив замінити тополі, що дають пух, на інші дерева та ратував за фінансування коштом бюджету поїздки Аліси Божукової на чемпіонат світу. Його депутати підтримали. Пані Гордієва просила найменувати дві міські вулиці іменем Бронислава Урбанського та на честь міста побратима Бидгоща. Не проголосувала рада за прозорість проведення конкурсу на виконання комунальних послуг та впровадження органів самоорганізації населення у місті. Провальні голосування викликали черговий шквал обурень. Верніть виживших депутатів, верніть їх сюди в зал. Вони на роботі чи де? Ось ці, якщо не повинні присутствувати тут. От початку і до кінця. Верніть всіх депутатів в зал. Підтримали обранці і запит депутатки Павленко щодо недопущення проведення виборів на Донбасі до складання зброї сепаратистами. А пані Піддубна у своїй заяві нагадала, що за свободу Надії Савченко життям заплатив наш Вадим Пугачов. І просила найменувати іменами українських героїв-атовців частину вулиць. На тому депутати розійшлись, аби вже після 15-ї спробувати врешті взятись за прийняття рішень. У продовження зазначу, що сесійний день вже традиційно тривав до пізнього вечора. Усі подробиці обіцяємо вам вже завтра у випуску, тож не пропустіть. Це наш час і на черзі новини від оперативних служб міста. 33-річний кременчужанин потонув у ванні. Як йдеться у повідомленні, до поліції звернулася сусідка загиблого, яка повідомила, що сусід поверхом вище її топить. Потрапивши до оселі у ванній кімнаті, правоохоронці виявили тіло власника квартири. За даним фактом триває слідство. А ось патрульні поліцейські інформують про затримання чоловіка із наркотиками. Було то у неділю пізно ввечері біля залізничного вокзалу. Під час перевірки документів правоохоронці встановили, що 44-річний кременчужанин раніше мав проблеми із законом за наркозлочини. Під час поверхневої перевірки у чоловіка виявили пакетик із білою кристалічною речовиною. У Кобиляцькому районі на автодорозі Бориспіль-Дніпропетровськ-Запоріжжя у дорожню аварію потрапив автобус із футболістами київського «Динамо». Подія трапилась вчора. За попередньою інформацією, автобус «Мерседес-Бенц» зіштовхнувся із вантажівкою. Після зіткнення автобус, у якому їхали спортсмени, з'їхав на ліве узбіччя і перекинувся на правий бік. На щастя, усе обійшлось лише механічними пошкодженнями транспортних засобів. Із водіїв та пасажирів ніхто не постраждав. Громадяни стали відвертішими із податківцями. Про свій майновий стан та доходи, отримані за минулий рік, погодились розповісти майже на 400 чоловік більше, аніж попереднього року. Загалом декларації подало до 10,5 тисяч громадян. І загальна сума, яку задекларували – 563 мільйони гривень. Більше знає Вікторія Загорулько.
За 2015-й громадяни задекларували своїх доходів на 43 мільйони більше, ніж року попереднього. Найсумлінніше до справи декларування поставились сільгоспвиробники. Найбільша частка поданих декларацій від громадян, які задекларували доходи від вирощення та продажу власної сільськогосподарської продукції, а саме це 5700 декларацій. Сума задекларованих доходів склала 25 мільйонів гривень. Примітно, що зізнавались громадяни податківцям і про свою спадщину та дарунки. Таких відчайдухів знайшлось понад 1000. І задекларували вони разом своїх доходів на 121 мільйон гривень. А от зізнаватись у продажі автомобілів громада не поспішає. За 2015-й лише 81 людина чесно сказала, що продала залізних коней. То навряд чи можна вважати картиною об'єктивною, визнають кременчуцькі податківці. І уточнюють, одне продане авто, то ще не привід йти у податкову. Він должен його задекларувати і доход сплатити, якщо він більше двох рухомих транспортних засобів продав. Якщо один, то там вже ж нічого не платить. Ні, він його може задекларувати, в принципі, показати, що продав, але з нього налоги ніякі не платять. А нас інтересує іменно то, откуда вже со второї, з третьої, з четвертої продажі береться. Цікаво, що знайшлись і люди, які добровільно зізнались податковій про здане в оренду житло та репетиторську діяльність. Щоправда, таких зовсім не багатько. Від надання майна в оренду 44 громадянина. Від по репетиторству це 2 громадянина. Єдиний, скажімо так, законний важіль, да, щоб, наприклад, за здачу в квартиру в найм заставити задекларувати цю громадянку чи громадянина, да, нам повинна бути скарга, скажімо так, на цього громадянина. На днях була скарга, у нас, я просто не пам'ятаю, в якомусь селі, ну, люди написали, що вчителька викладає танці для дітей. Чисто по-чоловічески, ну, я вважаю, добрим ділом жінка в селі займається. Щодо відносно нового виду податку – військового збору, то такого по Кременчуцькій ОДПІ назбирується щомісяця по 8 мільйонів. Доходи ж з фізичних осіб кожного місяця приносять близько 90 мільйонів. Мільйонерів по Кременчуцькій ОДПІ за 2015 рік задекларувалось 30. Хто вони – ті щасливці – податкова не конкретизує, ссилаючись на захист персональних даних. Натомість податківці поспішають нагадати, що буває, якщо людина добровільно не декларує свої доходи. Накладення штрафні санкції від 3 до 8 неподаткованих мінімум громадян, що в гривневому еквіваленті від 51 до 136 гривень. Також даний штраф застосовується, якщо буде визнано, що сума доходу, задекларована в декларації, є недостовірною. Штрафні санкції, якщо задекларовану суму буде несвоєчасно сплачена. Цього року сплатити задекларовано потрібно до 29 липня. А от студенти або ж люди, які понесли витрати на усиновлення, штучне запліднення, на відсотки по іпотечному кредитуванню, мають право на так звану податкову знижку. Якщо батько чи мати на протязі 2015 року працювали і отримували дохід у вигляді заробітної плати, вони мають право подати декларацію за свого студента і скористатися податковою знижкою. В середньому це десь 15% від суми сплаченої за навчання дитини. Вже більше 1000 осіб від початку року скористались таким правом на податкову знижку, і повернути цим людям держава зобов'язана трохи більше мільйона гривень. Продовжимо говорити про актуальне. Саме сьогоднішній день, 31 травня, об'єднує разом усіх борців із тютюнопаління. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від вживання тютюну щороку помирає понад 5 мільйонів людей. Тож медики усього світу, України та, зокрема, Кременчука не перестають закликати раз і назавжди відмовитися від цієї згубної звички. За різними даними, нині в Україні палить близько 11 мільйонів людей. З них 9 мільйонів – то чоловіки і 2,5 мільйони – жінки. Приблизно третина українців у віці від 18 до 25 років є постійними курцями. Серед таких і кременчужанин Владислав. Першу свою цигарку чоловік взяв до рук ще у 8 років. І ось сьогодні у 28 Владислав – пацієнт Кременчуцького наркологічного диспансеру. Я займався спортом. Ну, думаю, і паралельно, да, курив. Ну, я побачив, да, там мог пробіжати 10 км, вже почав менше бігати, 6 км. Ну, да, була задишка, ну, як-то я не звертав увагу, що це сигарети. Менше зараз тут курю. Курю пару сигарет в день, там 2-3. Раніше там пачка, 3 пачки. В день 3 пачки? Да.
Нині у цих стінах лікування проходять 28 чоловік. Лікар наркодиспансеру визнає, зазвичай лікування від тютюнозалежності для їх пацієнтів то вже як супроводжуюче. В основному це пацієнти, які лічаться від алкогольної залежності, наркотичної залежності. З них 98%, наверное, если взять так, это курящие люди, которые систематически употребляют никотин. Зав'язавши, приміром, зі спиртним, через рік пацієнт може прийти до того, що прагне кинути і палити, розповідає у продовження лікар-нарколог. Та, як відомо, хворобу завжди краще попередити, аніж лікувати. Саме з цією метою до Дня боротьби із тютюнопалінням у міських школах, училищах та університетах проходять тематичні лекції. А ще організовують анонімне анкетування. На жаль, його результати не тішать. В этом году у нас было задействовано 623 человека. Из них примерно 80% курят. Из них, из этих 80%, 47% девочки. Спостерігаючи таку тенденцію, медики вкотре ні, не лякають, а розповідають молоді про реальні наслідки тютюнопаління. Никотин при длительном употреблении вызывает изменения слизистой. То есть в гистологии это называется факультативный, может достигнуть степени факультативного предрака. То есть когда слизистая изменяется, и с 50% вероятностью может возникнуть онкологическое заболевание. Ткань бронхов работает плохо, поэтому возникает застой, не выходит слизь, которая там собирается физиологически, поэтому курильщики кашляют. До раку легенів додайте ще й серцево-судинні захворювання, які теж спричиняє паління. Кожна викурена сигарета повищує давлення. Постепенно викликається звужування сосудів во всьому організмі. Тобто це в головному мозку, це і во всьому тілі. Боротися зі своєю згубною звичкою ніколи не пізно, наголошують у продовження лікарі. Якщо у вас не вистачає сили волі зробити це самостійно, є купа інших дієвих методів. Прежде всего, я считаю, что это необходима работа с психологом, с психотерапевтом. Нужно в человеку разбираться, почему у него возникает зависимое поведение, почему ему необходимо какое-то вещество для достижения комфорта, пятиминутного, двухчасового. Существует медикаментозная терапия, это успокоительные средства, также существуют книги для домашнего. Кому-то они помогают, эти книги, фильмы? Да, да, да. Есть люди, даже среди моих знакомых, которые, почитав книги, уже у некоторых по 3-4 года, скажем так, воздержания. Тож, як бачите, головне – мати реальне бажання. Бажання дихати вільно та дбати про своє здоров'я. Веселощі, розваги, подарунки та такі улюблені для малечі солодощі. Усього цього було просто до схочу на дитячому святі, влаштованому минулої суботи для маленьких мешканців Правобережжя. У такий спосіб малеча відзначила майбутній день захисту дітей, а ще початок довгоочікуваних літніх канікул. Скільки тобі років? Мені отак. 5? Так. Куди ти прийшов? На праздник, скажи. На праздник. День защити дітей. Що це за день? Бабушка, объясните внуку, что это за день защиты детей? Объясняли, что все детки имеют равноправие, защищают их. А что тут будет? Давайте мы попробуем сказать подарки. Слово... День детей, когда детям, я думаю, все можно и надо просто радоваться. Привет, привет, ребята! Как настроение? Нормально. Що-що, а радіти життю, радіти кожній щасливій хвилині малеча вміє. І дорослим не зайвим буде тому повчитись. Але зараз не про це. Вихідний день, яскраве сонце, навколо купа розваг. І ось вже на підході солодка вата. Картину щасливого дитинства доповнить хіба що зустріч із улюбленими мультяшними героями. Фіксики. Хто ти такі фіксики? Большой-большой секрет. А ще які ти мультики любиш? Смішарики. Я фіксики, уртика і люблю гуляти на вулиці. Як бачимо, дорослі таки знали, кого кликати. Адже подібні свята для маленьких мешканців Правобережжя влаштовують вже не вперше. З великим удовольствием провожу це мероприятие. Як Дню защиты детей, хочу просто пожелать щастя, здоров'я, добра,
тепла, удачи вам, любви. Ребята постарались, и вы увидите, будет хорошее мероприятие, будут хорошие конкурсы, хороший праздник. Ще якась мить, і до улюблених малечої фіксиків приєднуються справжні чарівники зі своїм хімічним шоу. Чи закортить після побаченого відразу усім дітлахам працювати хіміками, ще дізнаємось. А ось те, що маленькі глядачі були просто у неймовірному захваті, то факт. Совсем немного сухого льда. Що ж у нас получится? Готові? Раз, два, три! Поки одні спостерігали за хімічними досвідами та експериментами, інші вже вишукувались у чергу за солодощами. Скажіть мені, за чим тут у вас очередь? Щоб взяти попкорн. Безплатно, говорить, так? Да? Да, попкорн безплатно. Да, да. Але, як нам вдалося з'ясувати, попкорн, морозиво та солодка вата усі разом нині цілком можуть позмагатися у популярності із улюбленим для малечі атракціоном. Що тобі більше всього подобається? На батуті. На батуті. Той же, хто до схочу пострибав на батуті, поспішав із вудкою до водойми. Рибак. Тож, загалом, розваги були на будь-який смак. Не залишились байдужими навіть дорослі. Ми живемо в Крюкові, конечна дев'ятка. Приїхали сюди. Діткам головне, да, роблять все батути і как бы праздник очень удался. Это начало лета, праздник для детей, особенно вот для моей доченьки. Причем она у меня и гимнастка, и ученица 3-го А, теперь уже 4-го класса. Поэтому и нам очень приятно, что такие праздники организовываются. И эмоций очень много. Самое больше нравится то, что есть люди, которые могут организовать нам праздник и устроить хотя бы иногда нам веселые дни, которые мы можем не забывать. И дуже цікаво для маленьких діток, сестричок. Що ж, побажаємо малечі та її батькам такого ж веселого і безтурботного літа, сповненого щирих дитячих посмішок. І так само у суботу у Придніпровському парку відбувся 10-й ювілейний обласний фестиваль сучасної молодіжної культури «Екстрім Зон». Детальніше про екстремальні розваги розкаже наша Юлія Лавренко. Зона – це не тільки молодіжний захід, на який чекають із року в рік. Це певна атмосфера. Таке собі маленьке містечко на один день зі своїми правилами і настроєм, де усі здебільшого посміхаються і насолоджуються життям. Парк Придніпровський було поділено на зони, тож цікаво було на кожному кроці. Зауважимо, що молодь, яка приїхала на фестиваль із сусіднього Комсомольська, була у центрі уваги. Не тільки завдяки спортивним успіхам. Багатьох цікавило, як його мешканці реагують на нову назву міста. Ну, взагалі, горнічні плавці, але я далі Буйка ніколи не плавав, так що, типу, я поки не знаю. Цього року було представлено чимало напрямків молодіжної спортивної культури, таких як BMX, ролики, скейт, велотріал, брейк-данс, графіті, воркаут, жим лежачий, вуличний баскетбол, сцена для виступу рок- та реп-команд, діджеїнг, слеклайн, ходіння по стропі. До речі, цей екстремальний напрямок було представлено вперше на фестивалі. Спортсмени кажуть, ідея виникла раптово. Самі вчились просто з нуля, почали натягувати від 2 метрів, 4, 6, далі більше. Це хороша пластика, фізична підготовка, це нарабатується, чувство рівновесі. Пощастило із погодою. Незважаючи на дощові прогнози, свято відбулось по-літньому. Цілий день гріло сонце і заряджало молодь позитивом. Окрім цього, вздовж парку були представлені і більш романтичні локації, як для шанувальників читати книжки, так і для шанувальників образотворчого мистецтва. У рамках фесту молоді фотографи могли взяти участь у фотосушці. Олександра уже всьома бере участь у заході. На цей раз дівчина нарешті довела, що вона варта перемоги. Мені завжди говорили, що мої роботи чим-то відрізняються від інших, тобто вони необычні. Залізти на кришу і сфотографувати ночной Кременчук вночі, дійсно. От, для мене це екстрим. Увечері ж на молодь чекав концерт. Поблизу сцени можна було побачити і майбутніх артистів. Зокрема, веселих хлопців з гурту «Сен-Тропе», добре відомих мешканцям Полтавського регіону завдяки своїм комедійним кліпам. Чула цей, послухай, що скажу. Я любив тебе так сильно, як кролі траву. Тепер не сходить сонце в ронці у хоролі, бо закінчилось найбільше на хуторі Лавсторі. Ми їхали в Кременчук маршрутки, у нас, во-первых, коліні не влазили, а во-вторых, було дуже жарко. Це був такий екстрім. Це поки що саме вершина нашої кар'єри. А слідчого планіруємо на Євровідення, якщо чесно. Ти кажеш, що погано в силі, давай не тринди. 10-й обласний фестиваль пройшов надзвичайно позитивно. Була представлена рекордна кількість локацій.
Вітаємо переможців, бажаємо нашій молоді яскравого літа і майбутніх перемог не тільки у фестивалях, але й в їх молодому житті. Зазначу, що розгорнутий репортаж з «Екстрімзон» дивіться у програмі ММС у неділю о 21-й. На сьогодні це все. Я щиро дякую всім за довіру та бажаю тільки добра. До зустрічі. Вітаю в ефірі прогноз погоди. Час дізнатися, якими температурними коливаннями та й загалом синоптичною картиною за вікном нас тішитиме календарне літо. Отож, до погоди. На заході країни, а саме в Івано-Франківську, день обіцяє бути хмарним з проясненнями. Тут опадів не прогнозують. Температура повітря на стовпчиках термометра коливатиметься в межах позначок плюс 14 вночі, плюс 27 в день. На півночі країни, а саме в Чернігові, теж обіцяють хмарний з проясненнями. Ясненнями день. Опадів не буде. Плюс 18, плюс 21 має бути за вікном. У Києві день обіцяє бути хмарним, без натяку на прояснення. Тут опадів не обіцяють. На термометрі від 18 до 20 тепла. Спеціалізований магазин «Акваторія» пропонує нову послугу – безпечну дезінфекцію побутових фільтрів для води. І, як завжди, в наявності великий вибір якісних побутових фільтрів та водоочисного обладнання. Спеціалізований магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. Повернімося до погоди. На півдні, а саме в Одесі, синоптики прогнозують хмарний з проясненнями день. Дощитиме, обіцяють і грозу. На термометрі від 17 до 27 тепла. У Луганську завтра має бути хмарно з проясненнями і без опадів. На термометрі від 16 до 21 тепла. Розкішні подарунки від магазину «Султан». При купівлі однієї прикраси зі срібла другу отримайте в подарунок. А ціни в магазині «Султан» не підвищували. Також ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Приходьте в магазин «Султан». Ну і знову до погоди. У Харкові завтра, за прогнозами синоптичними, буде хмарно з проясненнями. Протягом дня дощитиме. На термометрі від 18 до 20 тепла. Що ж до синоптичної картини в центрі країни, то у Полтаві завтра очікується хмарна погода. Тут дощитиме. Плюс 17, плюс 21 на термометрі. Саме час дізнатися, чим тішитиме цієї середи погода кременчужан. У нашому місті цієї середи має бути хмарно з проясненнями. За прогнозами синоптичними, варто чекати на дощові опади. На термометрі зафіксуємо температурні коливання в межах відміток плюс 18, плюс 21. Вітер північний – 3 метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме 752 міліметри ртутного стовпчика. Нехай прийдешнє літо стане для вас яскравою пригодою. Ну а погода наступні 3 місяці нехай вас тільки тішить. До зустрічі в ефірі!